густий дим та стіна вогню на півночі Італії, неначе смолоскип, палав хімічний завод з виробництва фарб. Під час пожежі дивом ніхто не постраждав. Через що зайнялося, достеменно невідомо. Так от вогонь швидко поширився складами, а тоді перекинувся на сусідні припарковані автівки. Десятки машин вигоріли вщент. Клуби диму були такі густі, що довелося перекрити рух транспорту в прилеглих районах. Кілька загонів пожежників намагались приборкати полум'я, однак загасити легкозаймисті хімічні сполуки було непросто. Локалізувати займання вогнеборцям вдалося лише за добу.